Я думаю, що для кожного українця, який ходить в сільську лікарню, якщо вона ще залишилась, в районну лікарню, ситуація очевидна. Щоб полікуватися, треба все винести з хати, продати останнє, для того, щоб купити шприці і за все на світі плати. І коли нам влада розказує, яку вони чудову медреформу проводять, а для кого ви проводите цю реформу? Де ви, в яких облаках вітаєте? Підіть у село, підіть в райцентр, підіть у місто і подивіться. Люди приходять в лікарню з усім своїм. Одіяла свої, простирадла свої, шприці свої. Я не один раз, коли їжу по областях, завжди зустрічаюсь, іду в лікарні, зустрічаюсь з пацієнтами. І люди плачуть отакими сльозами. Пенсія 2000 гривень, а за таблетки, які прописали, 3000 гривень в один день треба заплатити. Де взяти ті гроші? Саме тому ми добиваємося, і суд на нашу вимогу прийняв рішення про відсторонення Уляни Супрун з посади міністра охорони здоров'я України. Вона незаконно займає цю посаду. Вона всупереч Конституції і закону України, має кілька громадянств. Вона всупереч закону про Кабінет міністрів була призначена на цю посаду. Вона не вийшла з іноземного громадянства. Вона проводить політику, яка позбавляє українців можливості лікуватися. І всі оці грантожери розказують нам, яка хороша Уляна Супрун. Якщо вона хороша, чого ви її за 3 роки не призначили міністром охорони здоров'я? Чого ви її кандидатуру не внесли до Ради? Яке має право незаконно призначена особа, де в неї політичний мандат і відповідальність на проведення медичної реформи? Питання і ціна питання. Мільйони українців, які сьогодні позбавлені можливості лікуватися. Дорогі ліки, недоступна медицина, закриття ФАПів у селах, закриття лікарень. Молоді мамочки, щоб доїхати кудись народжувати, повинні трястись по дорогах сотні кілометрів. Швидка сьогодні не виїжджає до людей. Дзвонять. Мені розказують випадки, дзвонять у дитини 39 температура, дзвонять на швидку, а вони кажуть, ідіть до свого сімейного лікаря. Дзвонить людина з тиском 220 на 120, а їй кажуть, ну це не смертельно, приходьте до свого лікаря. Як вона прийде до свого лікаря за 50 кілометрів з таким тиском? Як хвору дитину з 39 температурою довести до сімейного лікаря? Що це за реформа, коли вже швидка не виїжджає на виклики? Вони вважають, що це не критично. А потім дивуємося, чому Україна посідає перші місця в світі по епідемії туберкульозу, СНІДу, корі, гепатиту. А держава і Уляна Супрун, вони досі не спромоглися прийняти державну програму боротьби з туберкульозом. У державному бюджеті немає коштів на боротьбу з туберкульозом. Фінансують ці програми за рахунок глобального фонду ООН. Виходить, що ООН треба більше здоров'я українців, ніж українській владі і Уляні Супрун. От саме тому ми добиваємося всі відставки, щоб не добивали людей. Одиниці, і в тому числі ті, хто сьогодні при владі, можуть поїхати за кордонах лікувати своїх дітей. Мільйонам українців немає куди їхати. Мільйони українців повинні в Україні лікуватися. І українське Міністерство охорони здоров'я повинна очолювати людина, яка живе в Україні, яка своїх дітей лікує в Україні, яка своїх батьків лікує в Україні. А всі, хто хвалить Супрун з її хорошою реформою, подзвоніть на швидку, коли у вас буде 39 температура. І почуй те, що вам скажуть. Або підіть у елементарну районну лікарню чи сільську лікарню і подивіться, що там відбувається, коли нічого на світі немає. Тому немає, на превеликий жаль, чого хвалити, ми зупинимо цей геноцид і знущання над людьми. Ми пропонуємо абсолютно чіткий план наведення порядку в медицині, який стане і реальною медичною реформою, щоб українці мали можливість лікуватися в Україні. Перше – відновлення державного контролю за цінами на ліки і за якістю ліків. Щоб українцям не продавали підробні ліки, щоб українців не здирали 3 шкури, коли пачку таблету купують за 5 гривень, продають по 150, наживаються на здоров'ї людей. А більшість людей мають копійчані зарплати і пенсії, тому відмовляють собі в лікуванні. Не купують ліки. Третє, ми вважаємо, для пенсіонерів, для дітей, за рахунок державного бюджету, треба запровадити страхову медицину, щоб держава фінансувала обстеження, лікування діточок, пенсіонерів, людей з низькими доходами. Далі треба рухатися для тих людей, які працюють, щоб роботодавець фінансував медичні послуги для робітників, для бюджетників, для інших категорій громадян. Тому що сьогодні більшість українців не мають грошей ні на ліки, ні на лікування. Якщо, не дай Бог, якась важка хвороба, онкологія чи ще які-небудь, все, хоч лягай, помирай, тому що немає грошей. Тому ми вимагаємо переглянути бюджет, розширити
фінансування по програмі «Доступні ліки». І це абсолютно можливо і реально. Тому що коли 3 роки тому ми добивались «Доступні ліки», нам казали, це неможливо. Сьогодні в бюджеті 2 мільярди гривень завдяки нам є на «Доступні ліки». Фінансується порядка 257 позицій. Але дуже мало це для українців. Треба розширювати програму «Доступні ліки» на ліки від онкології, серцево-судинні захворювання, антивірусні препарати, щоб люди не шукали годинами, днями, то там і флю, то вакцину від корі, то ще що-небудь, щоб це фінансувало за рахунок державного бюджету. І оцей план відновлення державного контролю за цінами на ліки, запровадження страховки медичної для пенсіонерів, для діточок, наведення порядку в ціноутворенні, відставка Уляни Супрун, щоб була відповідальна особа на чолі міністерства. Все це дасть можливість реалізація нашого плану здешевити ліки, деякі позиції вдвічі, щоб доступні були, і врятувати життя мільйонів українців. По-перше, на медицину багато виділяється, але крадуть. Купують, виводять за кордон гроші, які передбачені на лікування. Роками там вони крутяться в банках, заробляють проценти, а українці не можуть в країні вакцину від корі знайти. Треба бігати місяцями, щоб знайти ту вакцину. А ціна питання – це життя людини, щоб не помирали, як сьогодні від корі помирають. У 3-му тисячолітті помирають від грипу, від корі в Україні. Ніде в світі такого вже немає. А нас із оцій Супрун вернули у 18 століття, коли люди від корі помирали. Крім того, це збільшення видатків на медицину. Контрабандою не займатися, корупцією не займатися, менше красти на всяких відмивочних проєктах, а збільшити на освіту, на медицину. Ті держави, які інвестують в освіту молоді, у здоров'я нації, ті держави успішні. Тому ми пропонуємо почати із наведення порядку з цінами на ліки, запровадження страхової медицини і збільшення зарплат, щоб лікар, який 8 років учиться, щоб не отримав ту копійчану 4-5 тисяч гривень зарплату. Потім їздять по Польщі, шукають, де їм заробити. В Україні повинні заробляти, в Україні повинні люди лікуватися, і в Україні жити треба, а не по закордонах живуть, а нам, українцям, розказують, як вони порядок в Україні наведуть. Ви для початку лікуйтесь в українських лікарнях, щоб знати, що там відбувається, а потім будете лапшу нам на вуха вішати, як все добре. На жаль, не все так добре, як їм здається, тому що вони космонавти, далекі від влади. Вони в облаках вітають. А я і мільйони українців по землі хожу. І в лікарні лікуюся, в тій же, де люди лікуються. І знаю, як вони туди приходять і плачуть через те, що немає за що лікуватися. Тому наведення порядку в медицині – це ключ до того, щоб Україні бути успішною. Щоб люди довго жили, щасливо жили. Тому що здоров'я дітей, здоров'я батьків – це найцінніше, що в нас є. Пане Олеже, медична реформа вам не до вподоби, але скажіть, будь ласка, тоді чому ваша фракція голосами підтримувала медреформу? Ми за медичну реформу, тому що так, як ми живемо, жити не можна. Тому що коли люди ходять і останні з хати виносять, то нас така медицина не влаштовує. Ми проти того, що робить нинішня влада. Замість того, щоб проводити реальну медичну реформу, щоб були доступні ліки, доступні лікарні, щоб лікарі мали високі зарплати. Влада робить все навпаки. Саме тому ми вимагаємо відставки Супрун, наведення порядку в медицині, щоб люди не виносили останні з хати і щоб їх не грабували, коли, не дай Бог, їм треба купити пачку ліків чи полікуватися. Ми за медичну реформу. Ми проти геноциду, який сьогодні по відношенню до українців робить нинішня влада. Під приводом медичної реформи закривають лікарні, немає жодного державного контролю за цінами на ліки, грабіж, коли людина йде в лікарню, так звані благодійні внески, деруть 3 шкури і позбавляють людей можливості лікуватися. От ми проти цього. Підтримали все-таки сьогодні зміни до Конституції щодо вступу України в НАТО і ЄС. Ваша позиція, що це дасть Україні і чи важливо для самих НАТО і ЄС такі зміни в Конституції? В першу чергу це важливо для самих українців. Рух, напрям куди? Ми за євроінтеграцію, за те, щоб Україна була в Європі, але рівна серед рівних, а не навприсядки і не сировинної колонії. Як сьогодні, Європа запровадила 25% на 2 роки мита проти виробників нашої металургійної продукції. Це означає, що металурги Запоріжжя, Кам'янського, Маріуполя менше будуть заробляти. Замість того, щоб людям підвищувати зарплату, повинні платити 25% мита в Європу. Це неправильно. Європа вимагає від нас взамін кредиту дерево необроблене віддавати. Це неправильно. Квоти по багатьох позиціях
сільськогосподарської продукції, по цукру, по меду, по яблуках, по всьому іншому вичерпані, мізерні квоти на європейський ринок. Це неправильно. Тому, коли ми говоримо про співпрацю з Євросоюзом, виключно на вигідних для України умовах, на вигідних для українських виробників позиціях, щоб не дерли останню шкуру і не вкладали митами. І ключове – це відновлення української економіки, щоб українська економіка працювала, щоб українці мали роботу, українці мали нормальну зарплату, щоб Україна не торгувала сировиною, а продавали готову продукцію, заробляли і піднімали свою країну. А нам не треба співробітництво, щоб піднімати чиїсь економіки за рахунок української сировини, за рахунок українських заробітчан. Нам треба нижча ціна на газ, вищі зарплати, нижчі тарифи, більше виготовляти продукцію і заборонити торгувати сировиною. От тоді це буде взаємовигідне співробітництво. Тому я вимагаю від уряду не пригинатися перед Європою, перед Азією чи перед ким завгодно, а виключно укладати ті угоди, які дають українцям заробляти, працювати і жити в рідній країні, щоб вернути заробітчан із-за кордонів, щоб наші найкваліфікованіші, найкращі трудові кадри працювали в Україні, отримували достойну зарплату і не піднімали економіки наших конкурентів. Хватить купувати, платить мільярди за імпортне вугілля, за імпортний газ. Чому вони платять ці мільярди? Тому що там корупція. Треба платити за український газ, за українське вугілля, давати зарплату і роботу українським металургам, українським шахтарям, українським колгоспникам, селянам, українським фермерам. От що треба. А не перетворюють Україну на колонію і кажуть, що до Європи. Ми, на жаль, до Європи йдемо зараз через африканську жопу. А нам треба прямо йти і робити Європу в Україні з європейськими зарплатами, європейськими пенсіями і європейським рівнем життя для кожної української родини, а не тільки для тих, хто сьогодні при владі. Дякую.